Доброго дня! Добрий день! Як справи? Добре. Батько, а що вони до вас пристали? Та все добре. А я не знаю. А чого зупинили? А ви що не бачили? Та вроді ж поліція. Так а що, шлем, давайте, шлем? Давайте, будь ласка, проспілкуємося. Кого? Документи, перевіримо, та їжджайте. Все, гарно. Все, до побачення. На салон я б не треба шапку носити. Та поміняю, гроші не брав, саме бачити. А це ж шлем же з танковий, правильно? Ага. Шлем, шлем. Я не дуже ж бачити який. А безпека? А? А безпека? Він же тряпчаний, а безпека яка? Ми ж тряпчаний. А він швидко їде? Я думаю, ні. Да, та ні, от такі швидко. Того достатньо, щоб розбитися. От так от поліцейські відпустили дідушку, ввійшли в положення, подивилися, що все добре, та поїхали. Як тут так? Вон, вон, вон.